Віталій Кличко підказав уряду, як вирішити проблему з житлом для переселенців по всій країні. Мер Києва направив звернення до Верховної Ради та уряду з пропозиціями щодо вирішення проблеми житла для внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, він запропонував відновити норму про безоплатну передачу забудовниками частини квартир у зведених будинках громаді. Про це повідомляє сайт КМДА. У 2011 році Верховна Рада України звільнила забудовників від передачі частини житлової площі, окрім пайового внеску. А у 2021 році скасувала його. Це позбавило органи місцевого самоврядування можливості забезпечувати житлом пільговиків. Державою затверджено стратегію державної політики щодо ВПО та операційний план заходів з її реалізації. Але щоб її реалізувати, потрібно внести зміни до цілої низки законів та нормативно-правових актів. Також Віталій Кличко запропонував запровадити електронний кабінет ВПО та інтегрувати його в єдину інформаційну базу даних про внутрішньопереміщених осіб, а також створити єдину базу житлових та інших приміщень, придатних для тимчасового проживання, перебування внутрішньопереміщених осіб.